Ще кілька зупинок і Україна. Світове прощальне турне групи «Кіс» триває. Напередодні легенди глам-року дали концерт у Берліні. Серед глядачів була і Тетяна Лугунова. На який концерт чекають черги фанів, здогадатися неважко. За футболками з назвою улюбленої групи, перуками та розфарбованим обличчям. Дехто, щоб прийти на останній концерт «Кіс» при повному параді, на зовнішній вигляд витратив більше, ніж на квиток. Ми готувалися кілька місяців. На все витратили десь по 150 євро. На одяг, взуття, на підборах. До слова, ходити на них не так і важко. А ця пара намагається пригадати, на скількох концертах групи вже побувала. 19, а може й 20. Ми тут трохи старші, то вже багато що бачили. Я їхній фан з першої ж хвилини. Вони особливі, не схожі на інших. Костюми, макіяж, шоу. Ну і, звісно, музика. У них не класичний хард-рок, а власний неповторний стиль. «Кіс» не підвели. Кілька годин шоу з феєрверками, спецефектами та найкращими композиціями за 46 років музичної кар'єри. Щоб попрощатися з фанами, музиканти обрали 20 хітів. Ще один виступ у Німеччині, далі Швеція, Фінляндія і Україна. Під час світового прощального туру «Кіс» приїдуть і до Києва. Це буде перший і останній концерт легендарної групи в Україні. До Києва «Кіс» привезуть таке саме шоу. Разом з музикантами приїде професійна команда, майже сотня людей і 20 вантажівок з обладнанням. Українські фани вже чекають з нетерпінням. Я поклонник рок-музики. А группа «Кіс» — это один из коллективов, с которых ну, вот все начиналось. Ну, если не все, то как минимум одно из направлений рок-музыки, так называемый глэм-рок, они, во всяком случае, были первыми, кто размалевал свои лица, кто вытворял какие-то несусветные вещи на сцене, у кого было большое шоу, костюмированное и так далее. Ну, то есть они, это что-то такое, вот как бы даже если ты не являешься поклонником группы «Кіс», то тебе все равно, ну вот как на события, как на классику, да, тебе надо пойти. Піти 16 червня на стадіон Олімпійський. Тетяна Лугунова, Наталія Шумакова, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер».